грав війну. Світ – це театр, і дід хочуть грати. Великі та малі діти хочуть грати. Діти, що не виросли, але мають владу, ідолам війни створюють паради. Розтинають землю на змаганні в шахи, чорно-білий всесвіт, нескінченні мати, королівський сенс, іграшкові втрати. Зверху не рахують пішаків-солдатів. Боротьба зухвала за вінок від слави. Війни не маленька, а масштабна справа. Світ – велика зала, глядачів чимало. Сенеця приймає лідерів кривавих. По червоних сходах на неї стрибають, йдуть і повзуть по трупам. Щороку плескають діти, що не виросли. Що в руках тримають безліч нових ігор. І кнопки натискають. Ідоли театр, ідоли вистави. Скільки у природи ви життів забрали. Ідоли печери розум в тінь загнали. Бо мистецтвом він ви оман назвали. Дивиться свобода поглядом Платона, наче у минуле на війну кордонів. Крапля світла в оці має смак солоний. Час сторіч не вчить нас бачити фантома. Скільки треба людству випити отрути, щоб Сократом стати та війни позбутись? Скільки ще на світі панувати буде нелюд, що вважає, війни мають бути? Грав війну. 8 серпня 2023 року. Автор Катерина Плющ.